В ефірі новини у студії Тетяна Мандель та Наталія Булаця. Вітаємо у цьому випуску. Шістьох людей, яких затримали правоохоронці в ромському таборі в Ужгороді, відпустили. Патрульні поліцейські перевірили автобус, який їздить за 27-м маршрутом в Ужгороді. На місяць пізніше розпочався зимовий туристичний сезон на Закарпатті. Шістьох людей, яких затримали правоохоронці в ромському таборі в Ужгороді, відпустили. Про це сьогодні розповів керівник громадської організації «Об'єднання ромів Ужгорода» Мирослав Горват. За його словами, вчора в мікрорайоні Радванка правоохоронці провели обшуки. Речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова розповіла, зробили це під час розслідувань за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Серед останніх – розбійний напад, вчинений групою осіб. Детальніше в сюжеті Руслани Гостюк. Витягнули із цієї рами, і все було так, бо із рамою. Ірина Аміт показує вхідні двері свого помешкання на вулиці Тельмана. Ми спали, ми собі постукали, я би відкрила їм, та відчулася, бо я вже нічого не роблю, мій чоловік не робить нич. І вони відкрили двері, і всі гуртом, всі у масках, всіх нас наповно. Кажуть, ви вже мали проявити бумагу, ні, що общу. Вони раз не казали нич, а вже на кінці, коли вже все порозкидували, туди мені бумагу. На нашому мені бумагу, я не знаю, що так. Як проводили обшуки, бачив Радим Янушович. 5.15, 5.20, мабуть, вони заїхали туди. Але це було даже воєнні машини. Це як будто б війна була чи що. Ходили слідчі, але по якому поводу вони просто не обіцяли, що, по чому, навіщо і тому подібне. Тобто люди питали, да, ми розуміємо, це ваша робота, ну, це ваші обов'язки, але навіщо? Ну, має же якась причина бути. За словами керівника громадської організації «Об'єднання ромів Ужгорода» Мирослава Горвата, правоохоронці затримали 6 людей. Зараз їх відпустили. Після того я відвідав міськвідділ, звичайно, була нормальна розмова. Сказали, що вони працюють по цьому розбою, який відбувався напередодні. Ми мало знаємо, ми не маємо інформації по тому розбою, хто це був, коли це був, чому якраз виявили, що це ром був, тому що, ну, зазвичай ми бачимо, що якщо десь украли або щось відбулося, винуваті роми. Ми мало інформації маємо. Ми бачимо те, що відбувалося вчора. Речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова каже, правоохоронці проводили обшуки в одному із мікрорайонів Ужгорода за рішенням суду. Під час обшуків було вилучено речові докази, важливі речові докази у справах, які стосуються тяжких та особливо тяжких злочинів. Дії були проведені згідно санкції суду. Відповідно, йде мова про те, що вони були цілком законними. Хочемо наголосити, що дане відпрацювання в той же час покликане здійснити таку позитивну дію, як урегулювання криміногенної ситуації в місті та, власне, забезпечення громадського порядку. Через які саме злочини правоохоронці проводили обшуки, Інеса Манзулич-Іванова наразі не повідомляє. Триває слідство. Руслана Гостюк, Іван Шимко, Остап Попович. Новини на Суспільному. Патрульні поліцейські перевірили автобус, який їздить за 27-м маршрутом в Ужгороді. Про це сьогодні розповів начальник відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Закарпаття Олександр Ковальчук. Нагадаємо, фото автобуса із заклеєним заднім склом з'явилося в інтернеті 27 січня. Наступного дня відділ транспорту Ужгородської міської ради зняв його з маршруту. Більше в сюжеті Ірини Олах. Технічний стан маршрутки відповідає нормам, каже тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Закарпаття Олександр Ковальчук. Під час перевірки даного транспортного засобу було встановлено, що ззаді стекло стоїть не того формату, але є стекло. По інформації власника замовлено конкретне скло. Під час перевірки працівники зробили фото автобуса. Були встановлено, що ті фото, які викладені в соцмережі, не відповідають реальним фото. Оце було викинуто в пресу, такий стан транспортного засобу. Тобто такий стан був виконаний, що експлуатується маршрутка на даному маршруті. А це ось після дослідження цього інспекторами було встановлено зовсім інше. Це от сидіння в нормальному стані. От вони двері не такі, а от вони нормальні дверки, ніде тут ржи немає, от він стоїть.
Начальник відділу транспорту Ужгородської міськради Петро Бобик пояснює, чому автобус зняли з маршруту. За те, що в автобусі на задній частині розмістилося оргскло замість скла, звичайно, яке передбачено заводом виготовлюючим, даний транспортний засіб був знятий з маршруту. Він від учора не виконує перевезення, до перевізнику направлено лист з попередженням та вимогою усунути зазначений недолік. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися з перевізником 27-го маршруту. Він сказав, що не хоче коментувати цю ситуацію. Олександр Ковальчук говорить, автобус повернеться на маршрут після заміни скла. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Історичну годину до Дня пам'яті героїв Крут організували сьогодні в Тячеві. У галереї імені Голощі розповідали про події того часу та показали документальний фільм «Крути, кличемо історію». 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути, що за 130 кілометрів від Києва, студенти та гімназисти вийшли проти більшовицьких військ, які намагалися окупувати Україну. Більшовики захопили в полон, а потім розстріляли 27 юнаків. Своїми діями студенти зупинили наступ на кілька днів. Ці дні стали вирішальними для української дипломатії, яка домоглася визнання незалежної України. Про події тих днів в Україні створили фільм «Крути, 1918-й». На місяць пізніше розпочався зимовий туристичний сезон на Закарпатті. Причина – відсутність снігу, розповіла начальниця управління туризму та курортів облдержадміністрації Любов Когуч. За її словами, заселення у великих гірськолижних комплексах цього сезону було менше, ніж 60%. Більше про це в сюжеті Андрія Андрусяка. Гірськолижний курорт у селі Вишка на Закарпатті. Туристи з Києва В'ячеслав Копейкін та Юлія Гуріна відпочивають тут другий рік поспіль. Минулий сезон був краще, більше снігу було. Але сніг був справжній. Да, справжній не був. Штучний, не справжній. От, справжній тільки сьогодні, от, за останній час випав тут, а до цього був штучний. На штучному ваще. Снігу важче трошки. Ми не такі вже спеціалісти. Ми в тому році перший раз на лижі стали. От, а нам було на штучному важче. От, а сьогодні час спробували, то набагато краще. Снігопад 29 січня – тільки другий у цьому сезоні, каже партнер-керівник гірськолижного комплексу у селі Вишка Тарас Тарасенко. Через відсутність снігу та стійкої низької температури сезон стартував 31 грудня 2019 року. Ізначальний наплив був доволі слабкий, тому що... Спочатку потік туристів був доволі слабким, тому що ніде в країні немає снігу. Люди, дивлячись у вікно, і не вірять, що сніг може бути десь тут, на гірськолижних курортах у Карпатах. Але ми його зробили. І поступово, з відкриттям верхньої траси, потік туристів починає збільшуватись. Минулий зимовий сезон приніс до місцевих бюджетів краю близько 2 мільйонів гривень туристичного збору, каже начальниця управління туризму та курортів Закарпатської ОДА Любов Когуч. Цього року ця цифра може бути меншою. Є інформація також від наших суб'єктів господарювання, що багато туристичних фірм, туристичних груп, точніше, відмовилися від приїзду, оскільки сподівалися на зимові кліматичні умови, так, на наявність снігу, але є, на жаль, такі, що відмовилися. За словами Любові Когуч, туристичний бізнес Закарпаття має врахувати такі обставини і створити нові додаткові послуги, зокрема, збільшити кількість локацій для сімейного відпочинку. Андрій Андрусяк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. На зрізі дерева малює ужгородка Тетяна Маркович. За її словами, над одним малюнком працює два дні. Всі зображення на закарпатську тематику. З художницею поспілкувалася Діана Фуско. Тетяна Маркович розповідає, як почала писати на дереві. Перед Новим роком я почала малювати малюнки на зрізі дерева, на іграшки на ялинку. Я так тим захопилася, що вже коли закінчилися ці свята, я вже не мала що робити, а я хотіла далі малювати. І я собі придумала, а чому б я не намалювала от на таких от підставочках, мольбертиках декоративних, отакі от як сувенірчики, можна так сказати. Жінка малює майже 30 років, показує одні з перших своїх робіт. Ну, це от були такі мої перші малюнки, котрі я дуже ними, ну, дорожу ними, прямо так вони мені подобаються. Оце була програма такий срібний дзвіночок, це початкова заставочка така. Обикновено робиться малюнок на олівцем, потім гуаш я малювала, потім із пером обводила, із тушю.
Тетяна Маркович працювала на закарпатському телебаченні головною художницею. За 30 років створила більше тисячі виробів. Білу тарілку чимось украсити, колись давно, ще будучи, коли я працювала на телебаченні, і я попробувала малювати олійними фарбами. Почала з маків, сатин, що почала з маків, потім далі пішли в мене соняшники, далі барвінок, другі тарілки. Ну це не всі тарілки, які я малювала, в мене ще були вони, але я просто їх тут повісила як на пам'ятку для себе. Діана Фускоста, Попович, новини на Суспільному. Цим завершуємо наступний випуск новин. Дивіться о 20:30.